продовжується судовий розгляд кримінального провадження, яке надійшло до суду з обвинувальним актом відносно Порецького Олександра Володимировича за частиною 3 статті 407 Кримінального кодексу України. На підставі статті 48, тобто у зв'язку з зміною обстановки, та як ситуація навколо Порецького Олександра суттєво змінилася, звільнити його від справи відносно нього номер 420-50-30-22-40-563, закрити, а Порецького Олександра звільнити від повинності. Я погоджуюся. Немає заперечення. Немає. Присаджуйтесь. Думка захисника. Розсуд суду ваше честь. Присаджуйтесь. Відповідно до частини 3 статті 288 цього кодексу, суд своєю ухвалою закриває кримінальне провадження та звільняє підозрюваного обвинуваченого від кримінальної відповідальності у випадку встановлення підстав, передбачених законом України про кримінальну відповідальність. З приводу самого рішення суду, воно сьогодні дійсно прозвучало досить таки, ну, можна назвати таким словом коректно, тому що ухвала виписана таким чином, що не встановлюється винуватість чи невинуватість Олександра. Тобто дана обставина взагалі не з'ясовувалася. От, чи винен він, чи ні, військова прокуратура, мабуть, вважає, що винен, захист і сам обвинувачений вважає, що не винен, але дане питання прийшли до висновку, що немає потреби його з'ясовувати, оскільки дійсно змінилася обстановка, він не є військовослужбовцем, от, а тому справа закрита. Олександра звинувачували в самовільному залишенні частини вже по прибуттю зі сходу, там він був поранений. Відповідно, будучи в військовій частині, його не прийняли у Луцький військовий госпіталь, от, оскільки не було місця, відповідно, він змушений був покидати час від часу частину для того, щоб самому надавати собі медичну допомогу. Погодився, бо набридло вже їздити, рік майже ця справа триває вже, немає вже сил, треба робити операцію, думати за здоров'я, а не за справи.